Нарешті маски знято. І вся фальш, яка відбувається в цьому залі останні 3 роки, була показана всьому українському народу. Тепер ми по-новому можемо усвідомити і осмислити ті історичні події, які відбувалися останнім часом у нашій країні. Нарешті ми тепер бачимо, чому був такий шалений спротив спецконфіскації, яку пропонував Народний фронт і 1,5 роки тут її відстоював. І Генеральна прокуратура забрала гроші банди Януковича і персонально у Курченка. Тепер ми розуміємо, кому потрібно було запалювати димові шашки, і нашому колезі Тетеруку треба було їх виносити з цього залу. Тепер нам відомо, чому було зірвано під час керування Одеською областю відкритий публічний міжнародний конкурс по приватизації Одеського привартового заводу. Тому що Курченка хоче його собі повернути, а його треба було зберегти. Тепер ми розуміємо, хто дестабілізував ситуацію в країні та виконував замовлення на зняття уряду прем'єр-міністра Яценюка. Хто це робив? Тепер нам зрозуміло, що ми тоді вчинили правильно. Державницьке, відповідальне рішення прем'єр-міністра Яценюка врятувало державу. І команда Народного фронту врятує повторно її зараз. Ми вимагаємо від Генеральної прокуратури, СБУ та інших правоохоронних органів відновити силу закону і права в нашій країні. Відкрити чесний суд. Ми будуємо правову державу, про що й говорить цей тіпаж на вулиці. То давайте діяти по закону, а не тікати від правосуддя. Ми вимагаємо від прокуратури відкрити публічний процес судовий. І ті, що сьогодні вчиняли незаконні дії, повинні відповідати, які повинні нести від політичну відповідальність ті, хто тут розказує про олігархів. То я можу вам нагадати останній приклад голосування за секретаря Чернівецької міської ради смотрящого від Фірташа в Чернівцях під час Януковича. Як ці дві фракції, які тут поливали слізьми цю трибуну, піддалися на вмовляння колишніх смотрящих в Януковича і проголосували за відновлення регіоналів в Чернівецькій міській раді. Ось ці ваші дії. Не розказуйте нам, не сійте політичну ворожнечу в державі і не годуйте людей політичним сміттям. Цього не станеться. Народний фронт, наші колеги по коаліції зроблять все для того, щоб верховенство права і закону було відновлено. І роблять все для того, щоб не було кровопролиття на вулицях.